на 777 пригоди всім. Тим часом заявляють про збиття двох безпілотників над Кримом цієї ночі. Зокрема, спочатку канал «Кримський вітер», телеграм-канал «Кримський вітер», він був першим, хто повідомив про такі події над Кримом, про вибухи, і йшлося про Красно-Перекопський район. Там лунали вибухи. Зрештою, ці вибухи могли бути роботою ППО, адже цей телеграм-канал збирає свідчення місцевих мешканців, очевидців, тобто люди почули вибухи близько першої ночі, після півночі, і повідомили про це от відповідним таким агрегаторам новин телеграм-каналу «Кримський вітер», який є опозиційний, абсолютно він є проукраїнський, опозиційний до і критичний до окупаційної влади. Можна вірити цьому каналу, бо вже неодноразово там з'являлася цікава оперативна інформація, яка підтверджувалася. Отже, на півночі Криму в районі Красно-Перекопська лунали вибухи. Згодом тривогу оголошували на сході Криму в районі Керчі і моста через протоку. Там зупиняли рух через цей міст на декілька годин. Але цікаво, що загроза от появи чи то дронів, чи то ракет, вона з'являлася не лише на півночі, на сході Криму, але і в районі Севастополя. Глава окупаційної адміністрації Севастополя, так званий губернатор Развожаєв, заявляв про те, що було збито, зокрема, дрон і в районі цього міста, в районі Севастополя. Окрім збиття одного дрона біля Севастополя, про що писав Развожаєв, є повідомлення і від Міністерства оборони Росії, від відомства Шойгу, про те, що збивали вони якраз над Кримом два українських безпілотники. Отже, один з них був збитий біля Севастополя, бачимо, як повідомляє Развожаєв, і ще один в якомусь іншому місці над Кримом. Тож, це те, що відбувалося у нас якраз в районі анексованого півострова. Літали БПЛА, чи всі вони були збиті, важко сказати, оскільки росіяни завжди заперечують реальні наслідки того, що відбувається в ході різноманітних ракетних і там дронових атак по їхній території або по окупованій території. Будемо чекати більше деталей. От стосовно якраз Феодосії, досі не визнали і ступінь пошкоджень цього корабля, і кількість вбитих, поранених якраз із числа екіпажу цього великого десантного корабля «Новочеркасск», який був знищений у порту Феодосії. Ну, тим часом аналоги шахедів в Україні запускають у серійне виробництво. Про це повідомляють у нашому уряді. Вчора прес-конференцію тримав, що називається, відповідав на питання міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин. І там дуже багато цікавої інформації пролунало. Ну, зокрема, про те, що Україна запускає у виробництво аналоги шахедів. От ті дрони, які ми зараз бачимо, це, звісно, не шахеди, але дрони, які росіяни називають дронами літакового самольотного типу, які можуть нести на собі вибухівку. Крім того, деякі українські компанії презентували свої розробки цього року. І ось такі, зокрема, дрони, які ми бачимо на нашому екрані, які теж за заявленими характеристиками можуть прилітати сотні кілометрів і нести на собі десятки, то й більше десяток, а то й більше кілограм вибухівки. Однак йде мова про дрон саме подібний на шахет, зі слів Олександра Камишина. Тобто це таке монокрило, зовсім інший силует цього дрону. І, власне, заява про те, що цих шахедів є вже достатньо, їх виробляють достатньо для атак, мається на увазі більш-менш масштабних, їх виробляють серійно. Тепер от ця заява вкотре була підтверджена наприкінці року, ці підсумкові прес-конференції представника нашого уряду, саме міністерства, яке займається і курує розробку видів, різноманітних видів номенклатури озброєнь. Крім того, серед інших результатів за цей рік Олександр Камишин озвучив такі важливі деталі. Зокрема, вироблено у 42 рази більше мінометних снарядів, ніж минулого року. Про абсолютні якісь цифри, точні цифри, скажімо так, і числа, звичайно, не йдеться. Ніхто не каже, скільки саме боєприпасів чи техніки, бронетехніки Україна зараз виробляє, адже це секретна інформація, яку не потрібно знати ворогу, але принаймні про масштаби збільшення, масштабування виробництва звітують наші урядовці. І крім того, повідомлено було про те, що Україна розробляє гібридні системи ППО, які вже працюють на полі бою.
Зараз детальніше поговоримо про ці моделі, комплекси і системи захисту неба. Розпочато також виробництво патронів, що важливо, бо дуже багато було розмови про патронний завод, коли ми відновимо виробництво патронів. І це питання надзвичайно болюче. Досі ми залежні від наших західних партнерів навіть у постачанні стрілецьких боєприпасів для стрілецької зброї різних калібрів. Ну, але бачимо, що робота у цьому напрямку відбувається. Ведеться.